Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас цікаву і актуальну інформацію зі світу спорту. Розпочинаємо із водного поло. У Харкові стартував третій тур чемпіонату України серед команд Суперліги. Уже відбулися перші матчі. Наші динамівці зустрілися на воді з клубом «Маріуполь». Перший період був багатий на боротьбу та голи. На перерву команди йшли із рахунком 3-4 та мінімальною перевагою львів'ян. Однак далі підопічні Ігоря Зінкевича та Олексія Шведова свої ворота захищали надійніше. 1-3, 1-5 та знову 1-3 за періодами. І в підсумку 15-6 на користь «Динамо». Ми дивимося на те, що ми перемогли, я дуже задоволений діями своїх підопічних, але теж таки ми цей матч розглядаємо як підготовку до основного матчу 15 числа. Спортсменка із Львівщини Марія Тимофєєва виборола бронзову нагороду з тхеквондо серед кадетів. У турецькому Стамбулі юна городківчанка виступала у ваговій категорії 59 кілограмів. На головних змаганнях Старого світу участь взяли понад 1000 тхеквондистів. До слова, це перший міжнародний досвід нашої спортсменки. Серед найкращих львівська санкарка Олена Шхумова бореться за топ-20 олімпійської еліти. На головних зимових іграх планети у південнокорейському Пхьончхані дівчина в першій і другій спробі показала 19-й результат. За підсумками першого дня змагань займає відповідну сходинку. Спортсменка могла б показати і кращий час, якби не провалила старт. Щоб відібратися в четвертий вирішальний заїзд, дівчині треба утриматися в топ-20 і після третьої спроби. Це буде зробити непросто, адже щоб виконати завдання, Шхумова повинна показати найкращий заїзд в кар'єрі. А от інша санкарка Олена Стецький виступила невдало і наразі сідає лише 29-те місце. Підкорювали гори на автівках. На Львівщині спортсмени-автолюбителі поганяли на ралі зимові вершини. Стартували у селі Урич, а далі 16 кілометрів через населені пункти та гірські дороги. Таку трасу екіпажі мали проїхати 4 рази, тобто загалом подолати 64 кілометри. Зимові вершини – це перший етап національної серії «Кубок Карпат». Тут переміг тандем із Києва Борис Ганджа та Євген Сокур. Наступний тур змагань, який називається «Ралі Галіція», відбудеться у травні. Кубок Карпат ми проводимо для того, щоб залучити більш до змагань молоді, для того, щоб поступово вони почали приймати участь в чемпіонатах України, в Кубках України з ралі. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося. The foot is like a summer in a robin. We have a ball, it's a 10 out of a 10. And my verse is gonna make it to a record in my hand. We gotta do that, we gotta do that. Then we got a DJ playing and we rockin' to it. All my wheels are spinning, the world I'm living in. I make my life like every day is Thanksgiving, let's live it. Кія у Львівській області, компанія «Галичина Авто», вулиця Городоцька, 282, телефон 232 07 72.